Ні. Третю добу силовики тримають людей на підступі до будівель парламенту та кабінету міністрів. Тут на Грушевського багато що сталося вперше в історії України. Міліція вперше застосувала водомет. І це при 12-градусному морозі. Вперше у протестувальників стріляли з травматичної зброї. Палаючих барикад теж до цього не було. Ніколи раніше журналісти в центрі Києва не носили бронежилети. І вперше яскравий напис «Преса» на їхніх спинах не захищав, а навпаки, був мішенню. Тоді, 22 числа, я прийшла на зміну, то лежав от Сережа Нігоян коло стовпа. Я просто хвилююся. Вже був мертвий. 56. А помер він половина шостого, сказала мені сменшиця. Хто перший з ними? Перший раз. Хто перший був з лікарів? Часто хто планував був разом з лікарем швидкої. Перейдіть туди, все двоє лікарів. 30 дізорків є. Дівчатка, ви його знали? Ідіть сюди. Сергій, як звати його? Сергій, прізвище не пам'ятаю. Ну, не повних півгодини. Сергій його звати, років йому 30 десь. 32 чи 32? Роботи? Документів при ньому немає. Ну, слава Богу, вон є, скаже, цей журналіст. Вилиште нам свої координати, візитівку, все. Я візьму журналіста і все, що заснів. І репортаж обов'язково. Ви що представляєте? Вавилон 13. В мене стріляли із-за сітілайта, чуть-чуть отойдя в сторону. Я знімав героя, який, по-моєму, нес шину. Тільки я приготувався, розвернувся, щоб і був готов запустити камеру, як в мене вже щось прилетіло. Принесли мене в медпункт, положили на стіл, камеру положили рядом зі мною. Ну, а далі оказалось, що я прострілен насквозь. Сьогодні 24 роки я все напевно. Рівно сьогодні я погорнив з ним. На одному столі лежав я, а на второму столі, як уже потім оказалось, лежав умираючий Нігоян. Ну, і мені нічого не оставалось робити, як після того, як мене прооперують, я попросив розрішення знімати внутрі. Єдиний отвір був вихідного, не було. Все було в голові. Я вам показав на собі, будь ласка, в цій ділянці він мав розможення мозгової тканини. Друга, в нього була шия, іменно сонна артерія, вхідне. Вихідного не було. І третє поранення в нього було в ділянці грудної клітки, верхня доля легень. Теж було вхідне, ранева поверхня, кількість, вихідного не було. Проникаючи.
Він мученик. Він є мученик властиво нашої України. Стріляють. Вас можна стріляти. Вони стріляють у своїх братів і сестер. Чотири були поранені. Только тогда глазами внимательно за мной следишь. Говорю, глазами внимательно со мной следи. Груши нужны. Да. А что вы охраняете? Красный крест охраняет. Красный крест? Где палатка справа? Я не хочу. Не могу сказать, что это все так сюда, что здесь происходит. Позвонили ко мне рано утром, мы как раз были на патруле, и объяснили ситуацию, что есть первый погибший, едет следственно-оперативная бригада из милиции, и нужно будет их проводить, чтобы избежать эксцессов, чтобы люди их, там, грубо говоря, не порвали. Потому что уже тогда, к тому моменту, отношение к форме, милицейской форме, оно упало вообще ниже плинтуса. Если раньше не уважали милиционеров, то именно в тот момент это уже были конкретно враги. Дякую вам. Дякую вам. Дякую вам. Дякую вам. А, ні, стоп. Так смотри, вот, запалились. А тих шариків нічого немає. Ні, це все я собрав. Я знайшов все. Собрав? Сам собрав? Так. Це драматичне. Це драматичне. Це драма. Поставим, покажемо. Брат, ми оставимо, хорошо? Ні, ні, покажемо. Це треба показати. Це мій трофей. Це для людей. Я понял, це мій трофей. Я тебе потім отдам. А ти що, я подвіжати лес, так, щоб я собрав? Я людям треба показати. Люди понимали. Ну, пусть понимают, пусть он свой поснимает. Это не снимай, это не тем людям надо показывать. Понимаете? Это нужно показывать потом будет на сотне, чтобы понимать, как с этим работать и что это вообще такое. Хорошо, сегодня все. На сцене ее показывать. Не надо ее на сцене показывать. Что ты хочешь? Кому? Тем, которые там пляшут. Четыре человека дает, чтобы инвентив не побывал. И дать ему, чтобы дай бог. Да, что, маэстро? Все. Все, Лёша? Да, тримайте две сутки. Игорь. Держишь? Я отпускаю. На, иди нафиг. Кому ты здесь отходишь? Дихало. А ну пусти эту сумку. Сумки где? Одна, друга, где? А где друга сумка? Вот, вот. Все, тримай. Когда рядом с тобой умирает человек, в принципе, то, что у тебя произошло, ничего страшного. Вот эта вот дырка в тебе. Ну, дырка. Слава богу, что так. Страшно было, когда от него искры начали отлетать, от дефибриллятора. Вот тогда было страшно. Тогда стало понятно, что уже бирюльки закончились. До тех пор, пока не было первой крови, все это было демонстрацией, не революцией. А вот с того момента как раз и началась революция, когда умер Нигоян. Есть комментарии, пацан. Ребята, куда? Потом. У нас комментарии. Потом, некогда сейчас. Коридор!
Никого не пускали. Вот, все. Человек, тут медэксперт и опер. Ну что, где? Пошел. Все должны зайти. Еще двое. Два человека. Да и вон они идут. Два человека еще. Все, никто не пускает. Вот, вот. Вот это буквально не ходит. Приїхало два подполковники, один у міліцейській формі, а один був гражданський. Був, по-моєму, ще ілі майор, ілі лейтенант. Вони тут все його з карманів витягували і дивилися, що в його було в карманах у Сережі. Ну, там були використані ці патрони, які стріляли, він видно собирав, для, що, із чого стріляли в нього. Два проникаючих поранення. Три проникаючих. Три проникаючих. І при цьому не сумісні з життям. Я ще кажу, певний час працював хлопці судмедекспорту, криміналіст. Військово. Каска прострілена. І каска прострілена. Ну, все, що приміщення, чого? Це приміщення Академії наук. Академії наук. Це Академія наук. Орендували. В якийсь книжковий магазин там далі, так? Щось таке, так. За рестораном «Сушія» і... Живого трупа. Вже була клінічна смерть. Ми тільки у нас ті ознаків життя не було. Ну, попробуємо. Принесли і... Принесли, це мене кидають, я мене видаю. Активісти-парамедики, тобто вони, ну, люди, які не мають медичної освіти. Вони бачать, є постраждалий, вони його беруть і несуть до найближчого пункту, де є лікарі, які можуть подати допомогу. Так, ми передадимо охрані, щоб по постам вас провели. Начальника райотдела провели, всех провели сюда прямо. Ну что они там не найдут. Да не то, что их просто там. Алло, Александр Иванович. Последствия. Я помню лицо, да. Я помню просто лицо этого милиционера, который увидел это тело лежащего молодого парня, Сергея Нигаяна. Он стал такого серого цвета. Просто не передать, как человек изменился. Ну вот он был офицером, и я просто вот мне было интересно, какие мысли были у него в тот момент в голове. То есть, ну, я так понимаю, что он, может быть, прозрел, может быть, понял. Но что он стоял с этой стороны баррикад, он видел, с чем мы стоим. У нас не было ни огнестрельного оружия, ну, фейерверки. Да, кидали коктейли Молотова. Так не мы одни кидали, они же тоже в ответ кидали по нам коктейли Молотова. Вся эта агрессия, она шла волной. И волна изначально пошла с их стороны, когда детей втоптали в Майдан. Переставали вестися з боку мітингувальників і Беркута взаємні перепалки, бойові дії. Ну, над ранком, як супротив трошки вчух мітингувальників, вони цим скористалися і перейшли в бурний наступ. А це ж міліція була, які криміналісти були. Ми просили їх, ви ж у міліцейській формі. Полковник, подполковник, вийдіть, скажіть, щоб вони, а він каже, як же я вийду, я теж ж піду. Ну, я не знаю, він, наверное, боявся проти Беркута виходить. Беркут підбіг.
не міг двері відкрити, так вони тоді розбили стекло і кинули гранату прямо в здані. А я стояла там коло будки, і в мене по ногах, як ото у морі стоїш хвиля, по ногах, отак, як підкосило. І я, звісно, злякалась, побігла на другий поверх. Открыли двери, и я вижу, что несут парня. Поднесли, мы его перехватили, перевернули, потому что его несли неправильно, его несли лицом вниз. Перехватили, перевернули, занесли на операционный стол сразу же. Начали раздевать, я снимал с него ботинки, потом расстегнул куртку и увидел кровь. На футболке увидел кровь. Робим все можливо. Тримайте, тримайте. Є. Два кубатори. Коли занесли цього білоруса, при мені його занесли. Нас, як вони його не старалися спасти, ну, вони всі молоді були. Може, його треба було перевернути, подивитися. Вони ж думали, я не знаю, коли перевернули, то його навскось була рана. І він дуже швидко помер. Що ще один? О, бля. 15 хвилин пішла реанімація. Так, напарник, це ЕКГ апарат, любой, притяните, пожалуйста, который работает не от сети, либо наш, либо 7-й бригады. Либо врачи, без разницы, ЕКГ. Так, ребят, ну ось можете подтримать? Пожалуйста. Ну, просто треба тримати. Він просто... Він сумом вас не вдарить. Він сумом давай. А? Він сумом давай. Він сумом вже не треба, вже стоїть вірно. Дайте голову серветку, голову серветку. Пойди, покажи. Що ви чекаєте? Що ви чекаєте, люди добрі? Хто там Буяни, де? Хто там Буяни? Я тебе прошу, відійди. Спину своїх офіцерів. Вони що зроблять, бідні? Вони працюють вдома. Що ти дієш вдома хаоса? Я тебе прошу, що? Вони не винні. Вони винні хіба? Вдома хаоса. Алло. На второй раз уже было точно понятно, что это закономерности будут убивать. Вопрос, когда и сколько. Поэтому каждый раз после каждого штурма было очень страшно за тех людей, которые остались за Беркутом, которые не успели отойти. Сюда, сюда! Остановите! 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 Буха, давай сюда. Не дам. Потом. Комбинезон. Все нормально. Разрезай. А я не дам. Все равно, руки достаточно. Все равно. Машина есть. Так, есть. Четыре. Сторону. Я по порядку все выставлю, все это стоит. Хорошо, давайте, круйте, давайте команду. Не сильно туго, нормально. Мне главное идти. Злость была.
Ну вот я благодарю Бога за то, что вот эта вот злость, она не перешла в насилие, в массовое насилие. И я считаю, что в этом наша сила. То, что мы их не рвали на части, то, что мы их не убивали за то, что они сделали с нами, за то, что мы их потом просто отпускали. Выносим! Коридор! Коридор! Маэстро! Поднимай! Воу-воу! Воу! Давай, добрый! По периметру машина супроводжається. 18-та за мною повністю. 18-та! Білий! За мною! 18-та за мною! Сюди! Уші відкрой! До втечі президента Януковича залишався місяць і сотні смертей. Я вийшла на 7-й поверх і дивилася вікно. І вони з міномета, водомет, чи як воно називається, да. воду лють, а він кине оцю шину, а вона не попадає туди, куди на кучу. І він підбігає, бере ту шину і кидає далі. І весь мокрий робиться, хлопці ці. Я не знаю, де вони передівались. Тут у нас мало було одежі. Може, я не знаю, де, чи на Хрещатик ходили, чи куди. Це було жах.